Жителі проспекту Геологів бідкаються на низькі зарплати та пенсії. Люди кажуть, виплат ледь вистачає на прожиття. Велика частина доходів, за їх словами, сьогодні йде на оплату житлово-комунальних послуг, за що багато місцевих боргують. До 74 років працювала і зараз от упала пенсія, було 196 доларів в переводі, а тепер три рази 60 доларів. Можна жити і платити такі комунальні послуги? Ми платили в трьох 242 гривні за місяць і задовжали зараз за 4 місяці, не можемо виплатити. Я сьогодні довгі заплатив за газ, ще з зими 4800, розумієте? Ми лише живемо на те, щоб виплатити комунальні, і на життя практично не вистачає. І тут людей знову шокували звісткою про нові тарифи. Ціни на послуги водопостачання, каналізування та вивіз сміття для жителів проспекту Геологів зростають в рази. Відповідні оголошення працівники КП «Геолог», що надає ці послуги, розвісили на дверях під'їздів. Жінка мені говорила, да, підвищили раз, а потім другий раз. Підвищили, а які іменно, не знаю, без поняття, щоб пояснити. Місцеві ЗМІ розповсюдили інформацію про те, що нові тарифи для жителів проспекту Геологів уже з 1 липня. Посилались вони на дописи громадських активістів у групі «Громадський форум Берегівщини» у соцмережі Facebook. Ішла мова про те, що ціни підняли, не пояснюючи і без попередження. Чому так, ми вирішили з'ясувати безпосередньо у КП «Геолог». За словами керівника комунального підприємства, інформація не відповідає дійсності. Місцеві жителі сьогодні сплачують за послуги підприємства за старими тарифами. Але в майбутньому їх дійсно планують піднімати, а в повідомленні йшлося тільки про намір підвищення цін. За словами Олександра Удута, тільки за перше півріччя 2017-го КП «Геолог» вже має 105 тисяч гривень збитків, тоді як ще минулого року воно було прибутковим. Мінімальна заробітна плата підвищилась щонайменше в два рази. Тобто з 1600 гривень піднялась до 3200. Це являється одним з критеріїв підвищення затрат. Другим критерієм змінилися ціни на пальне, змінилися ціни на електроенергію, змінилися катастрофічно ціни на матеріали інші. Тарифи піднімуть після того, як на спецкомісії та сесії міськради погодять це рішення. Згідно із розрахунками, вартість води зросте на 65%, стічних вод – на 220%. За словами директора КП, тарифи обґрунтовані, а якщо хтось не спроможний сплачувати за послуги, хай звертається у соцзахист за субсидіями. Тут нема нічого дивного, тому що в кожному місті своя структура затрат на певних види комунальних послуг. І відповідно тим затратам і формується тариф. Найімовірніше, найближчі місяці мешканці будинків на проспекті Геологів отримають квитанції із новими цінами, тож їм вже вкотре доведеться затягати паски.